У першому етапі Прибалтійської спідвейної ліги візьмуть участь по дві команди з Фінляндії і Латвії та одна з України. Через брак спідвеїстів у стартових складах буде не по 5-7 спортсменів, а 2-3, тобто формуватиметься міні-команда. Для успішного виступу у Латвії рівнянам важлива фінансова підтримка, але наразі спонсорів у команди немає, розповідає Сергій Пелешок. Приваблива ліга чим? Що 16-21, да, це юніори, це якраз те, чого не вистачає молодим спортсменам, це накату участі в змаганнях. Так? Приємне те, що ліга сформована на сильній базі. Сергій Пелешок категорично проти того, аби рівненський стадіон «Мототрек» переходив у власність міста. Впевнений, «Мототрек» міг би приймати не лише спідвейні гонки, а й інші види мото- та автогонок. Чи зробить місто чогось більше? Так, да, воно може зробити місто. Але тоді, ну, знову ж таки, це буде повне утримування міста, а де ж буде тоді футбол? Чи хватить у міста, у Хамка грошей і на футбол? На стадіон, реконструкцію і побудову нового стадіону, і на або ж це просто фішка, тому що в наступному році вибори їм треба оця площадка. Да? І після 2019 року знову мототрек буде загнивати. Оце тут вже грають якби інші люди, інша філософія. Чи зможуть рівненські спідвеїсти все ж таки поїхати на змагання до Латвії? І чи зможе рівненський мототрек приймати не лише спідвейні старти? Ці питання залишаються відкритими, підсумував під час брифінгу Сергій Пелешок. Павло Невесенко, Катерина Сірок, Ельдар Магомедов. Випуск новин.